У галереї. Baron and Ian Gordon Art Gallery. В американському місті Норфолк. Norfolk. Що у штаті Вірджинія. Virginia. Почав працювати робот телеприсутності. Робот, який отримав назву. Gordon. Схожий на електроскутер Segway. Segway. З планшетом. Віртуальні відвідувачі галереї можуть управляти їм за допомогою смартфона, планшета або комп'ютера. Пристрій може робити світлини та спілкуватися через вбудований мікрофон з людьми, які фізично знаходяться у галереї. Вартість бронювання на 60 хвилин становить $15 США.